Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Ради вітати усіх своїх дорогих підписників, а також ради вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Ну що ж, товариство, мене звати Роман Співак, я професійний музикант, потім в кінці вставим соло і зразу поїхали. Це моя перша реакція. По ходу я буду зупиняти і ділитися якимись своїми емоціями. Поїхали! Знову ж таки, власник авторських прав блокує це відео, тому я змушений трошечки зіпсути звук, але не біда, версію з чистим звуком ви можете послухати у мене на Патреоні, це безкоштовно, посилання я надам в описі. Круть! Рок! Вау! Якщо він оце зробив сам, ну, це треба потренуватися. То цікаво виходить. Класно, далі. What we are is but a choice. A promise to ourselves. We are free. Ну, треба потренуватися. We don't grow. Мене навіть може вийти. Клас, круть. А, я люблю рок, це ж моща, вогонь. Круть. Ну, я не знаю, як тут з трубою. Якщо цікаво, да? Як буде труба в кінці, соло я добавлю. Да? Буде цікаво подивитися. Що хочу сказати? Ну, круто звучить, класно. Такий індастріал рок та метал і... Я почитав текст, щоб розуміти, про що пісня. Він буде в закріпленому коментарі разом з перекладом. І кров, і блиск, і якраз блиск ці клавішні надають. Чиш-чиш-чиш. Ну, а кров і вогонь, ми знаємо, що це все дривої гітари, барабани, все пов'язано чудово. Текст, гоу-гоу-гоу. І це саме гоу-гоу підкреслюється ритмом. Ну, тобто, чітко все, плюс... Динамічна пісня, не просто така ковбаса, всі ковбасять там, шкварять, раз-раз, але давайте до кінця дивимося. Keep your head up in the clouds. Ну ці барабани, ну, з диско 80-х, ту-ту-ту-ту-ту, ку-ку-ку-ку-ку, клас. Ви чуєте, як його ритм, то, що він співає, та-та-та-та-та-та, і ще барабани підтримують, ту-ту-ту-ту-ту-ту. А до цього його вокал підтримувала клавішна партія, те саме з ним разом грала. Ну, прикольно, класно. О! Ну так, да, на сцені себе ведуть хлопці класно, природжені артисти, чітко, я так, ну, розумію, давно хлопці разом, зіграні от, як один. І взагалі, от подивіться, послухайте по аранжуванню, ну, здається, рок, це всі ковбасять там на гітарах, і все. Але тут, ну, розумієте, тут кожна нота там, де вона потрібна, кожен удар барабана там, де він потрібен. Нічого зайвого, все, так, ну, клас, їдемо далі. So happy we could die. Blood and clay.
А вони мене намахали. Ви, і всіх, я думаю, ви чули. Я думаю, зразу буде вибух. А вони... Раз, і така пауза. Класно, теж. Ну, кров і блиск, і вони вдягнуті, так, да, кров і блиск, і він вдягнутий, як цей, ну, трошки ці такі стрібці в нього тут, як нібито в цього, забув, в шута, о, поїхали. Треба попробувати. Нічого собі. Ну, класно, круто. Да, по вокалісту, що скажу. Кльово. Ну, цей округлений вокал такий чудовий. Але мені його мало. Мені хочеться вокалу більше потужності. Ну, це, скоріше всього, що питання до звукооператора. Щоб більше трошки низькими наситив. Тому що, ну, голос дійсно в нього такий, ну, об'ємний. Але хочеться ще допомогти, знаєте, низькі частоти підкрутити на мікрофон. Щоб він так... А, ну, а взагалом круто. Мені сподобалось. Так, мої сусіди не дають мені знімати. Нормально, чуєте, да? Ну, нічого. Давайте так. Що я ще хотів сказати? Ну, да, в загальному шоу добре, але я знаю... Да, хотів що спитати. Во, до речі. Це в нього шиньйон, чи це його дійсно волосся? Напишіть мені, будь ласка, в коментах. Ну, і, звичайно, напишіть про цей гурт. Будь ласка, я знаю, що Германія мене буде дивитися. І та, дорога Німеччина, хочу вам подякувати від України за допомогу нам, українцям, у війні проти російського агресора, тому що Росія – то є агресор, Росія – то є терорист, і Росія – то є країна варварів. Дякуємо вам щиро за допомогу, і ми обов'язково переможемо. Ну що, давайте ставимо соло на трубі. Я думаю, це буде цікаво. Я, можливо, зроблю теж, навішу драйв на трубу, так як вішають на гітари, щоб бути в цьому. А можливо і ні. Зараз послухаємо, як воно буде. Зараз буду ловити, просто буду ловити. От, просто імпровізувати. Фантастіш, фантастіш! Є! Круто! Ну що, товариство, класно, мені сподобалася ця заявка, чудова заявка. Я вже переслухав, скажу, і трошки забігаю наперед. Ну, рок, нарешті я почув рок-заявку. Та я переслухав вже десь 15 заявок. Та, до речі, коли я послухаю всі пісні, я зроблю свій топ-10, як від слухача, тих пісень, які мені сподобалися, які зразу сподобалися. І топ-10, як від музиканта-професіонала, я уявлю, нібито я в журі і сижу, оцінюю шоу. Так, і по шоу скажу, тому що це треба в комплексі все оцінювати, все добре, можливо, вони ще щось додадуть. Але і так все good. Ну, таке бажаю Німеччині гарних результатів. І, звичайно, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Тримайте хвоста пістолетом. Підписуйтесь.